Оперна співачка, яку помилково визнали померлою, вона досі переживає, що ніхто не сумував. Всі про неї забули. Вони написали, що мені 60, а мені ж тільки 59. Люба, сьогодні йдемо до нового психіатра. Я доклала купу зусиль, щоб влаштувати цю зустріч. Я не зможу допомогти, якщо ви мовчатимете. Почали! Я працюю у кіно. Так, єс. Дідько, який він гарячий. Вона померла у вісні. Скільки років вже минуло? 20, 30? Я знаю, треба перемкнутися на щось інше. Коли живий, треба жити. Помреш, буде купа часу дожити. Як тиск? Окей? Так, все добре, дякую. Боже, який чудовий акцент. Медлявух, я тану. Навіть моя смерть їм не цікава. Жалоба по ілюзіях – ось що найгірше. Всім на мене начхати. Ти що? Життя – це лише купка випадковостей, що відділяють нас від смерті. І у вас є один обов'язок – це бути щасливим. За життя! Будьмо! Смерть у Парижі! Як говорила моя бабуся, Боже, якщо ти не зробив нас багатими, то зроби нас дурними, щоб ми раділи життю. Скоро у кінотеатрах.